Всім привіт! Вітаю вас з Новим роком. Бажаю, щоб новий 23-й рік був в рази кращий, ніж попередній, щоб це був переможний рік для України. І я вірю, що це так і буде. Тож, я собі замовив нещодавно ще два інвертори для тестування, щоб все-таки вияснити, який інвертор найкращий і які вони взагалі бувають. Першим мені приїхав ось такий інвертор. Всі вони з чистою синусоїдою. Так. Ось такий на 1600 Вт у піку. Отака ось тут була упаковочка, без пакетиків, просто такі уплотнювачі невеличкі. Це значить інвертор на 12 Вольт. Ну, вони всі в мене на 12 Вольт. На 50 Гц, 220 вихідна напруга. Ось такі ось тут коннектори проводів до акумулятора. Бувають трохи товщі. Це такий стандартний, не знаю який діаметр, мабуть. Міліметри 4 приблизно. Такий кулер тут є. Я його вже підключив, протестував. Котел з ним працює. Тут теж по функціональності все те саме, що в мого попереднього. Євророзетка. Вмикач. Прикольно. Без підключення запрацював трохи. Дисплей. Але є одне але. Зараз вам, мабуть, покажу, що було нагляніше. Подивимось, в чому тут нюанс. Скажу відразу, що саме цією моделлю я поки що задоволений найменше. Зараз я вам його підключу. Багато хто, до речі, в коментарях до попередніх відео цікавився, скільки він споживає струму, коли він простоює в холостому ході, так званому. Так от я поміряв, серед усіх трьох цей споживає найменше 0,27 ампера в холостому ході. Але я думаю, що це ще нічого не означає. Він то може споживати менше в холостому, але не факт, що він кращий при цьому. Підключаємо клеми. Так. Включаємо інвертор. Він відразу зашумів і перестав крутити кулер. Якась там, мабуть, перевірка була. Екранчик тут ось такий. В принципі, непоганий. Все досить чітко видно. Але, як чуєте, він трохи дзищить. До цього я його ще підключав. Тут, до речі, якась була ситуація цікава з дисплеєм. Тут доволі контрастно зараз він відображає. Те, що нам треба, пікселі підсвічуються, які не треба, не підсвічуються. Перший раз, коли я підключав, всі пікселі світились, але ті, які нам треба, вони були, ну, яскравіші. І було не дуже добре видно. Зараз все нормально. Розетка тут така сама, як і в мого попереднього. Вона трохи хитається, не дуже щільно прилягає. Так собі. По функціональності, зрештою, все так само. Немає ні USB, нічого такого. Просто одна розетка 220 Вольт. Кулер запускається десь починаючи зі 100 Вт навантаження на нього. Отака от штука. Поїхали далі. Так, другий мій інвертор ось такий. Я тут, можливо, хтось бачив. Зараз вам його теж підключу, щоб ви почули, як він працює для зрівняння. На клеми не звертайте уваги. Це клеми не від цього інвертора. З ним були трошечки товщі.
Ну, не товщі, то вони були такі самі, як і у попереднього інвертора. Точно такі самі. Він вже чомусь червоного кольору. Я не знаю, можливо, виробник у Китаї у кольорі хотів щось нам сказати, щось закладував у кольор, і по кольору можна якось якість відрізняти. Але не знаю. Так, підключаємо його. Вмикаємо. І як бачимо, кулери він на старті не запускає. Все нормально. Ось такий ось екран. Нормально все показує. Теж два світлодіоди. Така сама тут розетка, яка, ну, не дуже щільно прилягає до штекеру, але в принципі нормально. Таке саме, як і у попереднього мого інвертора. Так, вимикаємо його. Міряв я також споживання, скільки він бере у холостому ході. Також, а ні, не також. Якщо попередній 0,27 ампер брав у холостому ході, то цей бере вже рівно 1 ампер. Якщо комусь це важливо. Ну, це, мабуть, якщо хтось хоче підключити зарядку телефона, то треба до самої зарядки телефона, там 10 Вт, наприклад, треба додати ще 10. Якщо говоримо про цей інвертор. 1 ампер на 12 вольт – це приблизно 10 Вт. Так, це показав. В принципі, я задоволений цим. Я ним прокористувався рівно місяць кожен день. Ніяких збоїв не було, все чітко. І зараз покажу вам інвертор, яким я задоволений на 100%. Я до цього писав відео. Недоліки і переваги, і там були висмоктані з пальця недоліки інверторів. Так от у цьому інверторі мені вдалося його знайти. Майже всі недоліки вирішені. Тобто в ньому майже немає ніяких негативних нюансів. Офігенний інвертор, мені дуже сподобався. Ну, по-перше, колір такий внушає довіру. Теж з чистою синусоїдою. Він на 2200 Вт. Можна сказати, така золота середина. Якщо до цього я користувався 3-кіловатним, там було з залишком потужності, тому що я ніколи до нього і кіловата не підключав. На кіловат і потужності пікової з номінальною 500 вже, можливо, недостатньо буде. А тут 2200 Вт у піку. Я думаю, мені буде з головою достатньо. 12 вольт, 50 Гц. Кулер є. І тут, до речі, вже трохи товщі коннектори. 5, мабуть, міліметрів, да. Ну, трошечки товщі. Ну, можливо, не видно, але вони трохи товщі. І що найважливіше, тут вже є два USB-порти. Мені, чесно кажучи, іноді не вистачало USB-портів. Трохи пізніше ще до них повернемось. Відповідний тут індикатор є до USB-портів. Також два стандартні індикатори роботи. Зелений індикатор, коли працює інвертор, і червоний, коли з'являється якась помилка. Вмикач-вимикач, дисплейчик. Така ось плівочка, що тут є. Так ось. Кріплення так само є. І зверніть увагу. І зверніть увагу на ці провода комплектні. Це просто, я не знаю, вони, ну, я думаю, точно витримують тут 2 кВт. Вони дуже товсті. Вони просто. Порівняйте з проводами, які були з 1-кіловатним інвертором. І на 2 кВт. Ну, він раза в 4, мабуть, можливо, навіть в 5 товщий цей провід. Просто офігеть. Він, до речі, такий м'якенький, дуже легко гнеться. Прикольно. Я таких ще товстих і м'яких проводів не бачив. Прям дуже легко гнеться. Так. Я його теж підключав уже до котла, до усього-всього на світі. Вся техніка у домі у мене з ним працює.
Кулер тут є. Він вмикається, коли навантаження теж сягає більше 120-130 Вт. Тобто в моєму стандартному режимі він абсолютно завжди тихий. І кулери в нього не крутяться. Підключаємо клеми. Клеми, до речі, теж тут більше, ніж у попереднього мого. Така ось, якщо цю комусь таке ось тут місце з'єднання проводу з клемами, з крокодилами, якщо комусь цікаво. Вони тут і затиснуті, і пропаяні. Дуже так міцно вони стискаються. Підключаємо. Відразу тут починає горітись індикатор. Він вимкнений зараз. Я його не включав ще. Але як бачите, індикатор USB світиться. Тобто навіть у вимкненому режимі цей інвертор дозволяє вам заряджати гаджети по USB. І це, як на мене, дуже крута функція. Прям реально перевага. Холостий хід цього інвертора я також поміряв. Він складає 1 ампер, тобто приблизно 10-12 Вт. Але якщо вам треба зарядити телефон, ви можете його не вмикати. Давайте зараз при вас поміряємо, скільки він споживає в холостому ході. Не просто коли він вимкнений, а коли навіть вимкнений. Так, підключаємо ось так. І дивимось. Нуль. Абсолютно. Холостий хід, просто коли він під'єднаний і вимкнений. При цьому ж можна підключити USB і заряджати телефони. Нуль ампер. Тепер вмикаємо його. По-перше, чуємо, що він не запустив кулери, він не дзищить. Абсолютно тихо працює. Абсолютно. І 1 ампер майже. Холостий хід. Як на мене, круто. Такий тут екранчик, він трохи менший, але ну, все чітко показується, дуже нормально, дуже круто. А USB, значить, вони, їх тут два, але я вже перевірив, верхній з них більш потужний, не перевіряв скільки, я думаю, ну 2 ампери точно є. А нижній, він, мабуть, 1 або 1,5 ампер, не такий швидкий, не так швидко телефон заряджається. Від верхнього, те, що ближче до екрану, зарядка телефону йде швидше, ніж від нижнього. Тут також є євророзетка, і також приємно мене вона здивувала, на відміну від інших інвертерів. Тут штекер тримається краще. Ну, деякі випадають, такі, знаєте, є прям зовсім тонкі від всяких гірлянд. Так, вони тут не супер тримаються. Але звичайні, стандартні від пілота, вони тут прям нормально тримаються. Різниця є, я помітив. Ось такі ось інвертери. Я вже собі точно вирішив, що залишаю цей. Посилання, мабуть, я залишу. Тому що просто бомба. Він, по-перше, маленький. Його можна буде і в машину десь кинути, якщо треба, нехай лежить. І провода тут нормальні, товсті. Крокодили такі міцні. Є USB, не випадає вилка. Ну, в принципі, все, що я хотів, тут є. Ну, окрім хіба, що не показує він залишок у відсотках заряду батареї. Але це вже таке. Ось такий ось невеличкий огляд, порівняння інвертерів. Ще раз вам їх усіх в одному кадрі покажу. Ось такі ось інвертери. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, друзі, будь ласка, на цей канал. У мене є ще невеличка ціль набрати 1000 підписників. Коли набере за 1000, я думаю, що будуть приємні сюрпризи, будуть якісь нові огляди, більш цікаві, ніж огляди інвертерів. Ще раз усіх з Новим роком, гарного дня, бувайте!